Сьогодні біля пам'ятника Тарасові Шевченку в Києві розпочнеться народне віче. Вчора нам дали чітко зрозуміти, що нас готові калічити. Лише через розбіжності наших мирних поглядів з поглядами влади. Ми побачили, на що здатний тиранічний режим Януковича. Ми не станемо мовчати. Коли Беркут вибиває душу з наших рідних, друзів та батьків. Твоя присутність важлива тому, що сьогодні вони б'ють нас за те, що ми виходимо на Майдан. А завтра битимуть просто за те, що ми дихаємо. У неділю кожен із нас вийде з вимогою дострокових, вільних і демократичних виборів президента і Верховної Ради. Разом і до кінця.